великий урок історії. Ми його вивчили і не маємо повторювати помилок. Ми маємо зберегти українську душу, ми маємо міцні, потужні, надсучасні створити Збройні Сили України, і тоді буде українська влада в українській країні. Слава Україні! Пам'ятаємо історію, яка була 101 рік тому. Тому що сьогодні те, що відбувається на нашій землі, це є не просто повторення тих подій. По суті, і бій під Крутами, і бій за завод «Арсенал», і бій за Донецький аеропорт – це битви однієї війни. І ми зобов'язані в ній поставити переможну точку. Це доказ того, що українська зброя – придушила заколот московської п'ятої колони в Києві і тим показала, що Київ – це українська столиця. Слава Україні!